Вітаю вас, учні 10 класів. Мене звати Кирило Андрієв, я викладач української мови, а точніше практичної риторики. Українська мова різнокольорова. Нею розмовляють 45 мільйонів по всьому світу. Летить наша солов'їна, повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Сьогодні ми з вами поговоримо, власне, про те, що таке риторика, і про структуру публічного виступу. Сьогодні ми живемо в світі, де у нас є безліч варіантів і можливостей виступати перед кимось, спілкуватися з кимось, щось доносити. Сьогодні психологи говорять, що в майбутньому таке явище, як блогерство, вже стане невід'ємною частиною життя кожного з нас. Тому нам необхідно навчитися говорити і говорити переконливо і красиво. Чому я сказав так? Тому що колись Арістотель ще до нашої ери визначив риторику як мистецтво говорити переконливо. Потім з'явився Квілент, і він визначив риторику вже в нашій ері як мистецтво говорити красиво. Сьогодні ж ми з вами зіштовхнулися з викликом, який називається не просто говорити, а спілкуватися. Від серця до серця, від розуму до розуму. Тому риторику на сьогоднішній манер можна визначити ось такою фразою. Риторика – це мистецтво спілкуватися. Спілкуватися переконливо і красиво. Або риторика – це красиво та переконливо спілкуватися. Ось саме ця складова є надзвичайно важливою. Давайте трохи поговоримо взагалі про риторику і з яких частин вона складається, для того, щоб ми мали загальне уявлення про те, що це власне є. Отже, Арістотель, той самий, якого вже ми згадували вище, він визначив три складові риторики, або точніше того суб'єкта, який, власне, і виступає перед публікою, або з нею спілкується, як ми вже сказали раніше. Перше. Це етос. Що таке етос, запитаєте ви? Етос, ну, можливо, ви вже знаєте з якихось інших предметів ваших загальноосвітньої школи. Етос – це характер. Давайте ми тут і напишемо. Характер. Що мається на увазі? Характер є невід'ємною складовою того, тієї людини, яка виступає перед аудиторією. Ми маємо усвідомлювати, що люди під час зустрічі з нами в перші кілька хвилин вони відчувають нашу персону. Вони спробують навіть невербально відчути, наскільки ми та людина, якій можна довіряти. Наскільки наші принципи вони є стоїчними. Наскільки наш характер він є той, якому можна довіряти. І ось тут ми допишемо. Довіра. Це те, що має з'явитися в перших хвилинах під час вашої появи перед аудиторією. Про що тут треба подумати? Подумати, зазвичай, треба над мотивацією, яка у вас є під час вашого публічного виступу. Дуже часто ми намагаємося виступити красиво. Дуже часто ми намагаємося представити себе як людей, які мають щось таке в своїй особистості, що потрібно десь комусь показати, зобразити і отримати безліч лайків, чи то в соціальних мережах, чи то просто у відгуках зі своїми там однокласниками, чи, можливо, від вчителів. А нам потрібно пам'ятати, що наша мотивація для публічного виступу є донесення якоїсь думки до слухачів. І ось тут нам потрібно завжди перевіряти свій публічний виступ і те, що ми робимо, з такою формулою. Чи є в моєму виступі щось цінне, що може змінити життя на краще інших людей? Тобто, ми або заохочуємо аудиторію до добра, або робимо добро безпосередньо їй. Ось ця мотивація буде складати основу характеру публічного діяча і, власне, викликати довіру у тих, хто його слухає. Наступний крок. Це пафос. І я знаю, про що ви зараз подумали. О, яке слово! Як часто ми стикаємося з цим словом в негативному якомусь ракурсі або в негативному ключі. Так, дійсно, сьогодні це слово, воно якось викликає такі досить дискомфортні, можливо, відчуття або неоднозначні відчуття. Пафосною ми називаємо ту людину, яка якось високомірно ставиться до інших. Однак в цьому розумінні пафос є надзвичайно важливою складовою. Пафос, насправді, це емоції. Давайте ми це і запишемо. Емоції.
Що ж мається на увазі в риториці під емоціями? А те, що кожен матеріал, з яким я виступаю перед аудиторією, він має стосуватися безпосередньо мене, або мною має бути прожитий. Тобто, якщо я використовую якийсь матеріал або кажу якусь інформацію, я маю суб'єктивно пережити цю інформацію, відчути, так би мовити, на собі її цінність, про яку ми говорили в першому пункті. І тільки тоді, коли ця цінність нами відчута, коли вона нами прожита, тоді ми можемо виходити до аудиторії і, власне, до носити її з якоюсь такою суб'єктивним переживанням. Є така в риториці, є такий пункт, який називається оціночна емоційна складова. Тобто все, що ми говоримо, ми маємо оцінити з власної позиції. Наскільки це близько до мене? Наскільки це відображається в моїх почуттях, в моєму розумі і має значення для мене? Тому ставте собі таке запитання. Що воно мені? Так казав колись мій викладач журналістики. Отже, на цьому рівні, коли мова йде про пафос та емоції, у людей виникає відкритість. Давайте це запишемо. Відкритість. Чому вона відбувається? Тому що коли люди відчувають, що ви відкриті емоційно, що ви не цураєте своїх емоцій, що ви насправді справжній такий, який ви є, вони стають до вас відкритими, а тобто готовими до того, щоб сприйняти той матеріал, про який ви говорите. І у нас залишається наступний крок. І в цьому вже, в цій структурі, останній. І він називається логос. Звичайно ж, будь-який публічний виступ або спілкування з аудиторією, воно не може відбуватися без розуму або без словесної складової. Давайте це і напишемо. Розум чи слово? Це надзвичайно важливий елемент, і, звичайно ж, без нього майже неможливо комуніціювати з будь-якою аудиторією. На рівні логосу або розуму ми використовуємо аргументи, ми використовуємо логіку, ми використовуємо мову, ми використовуємо принципи лексики, з якою ми звертаємося до нашої аудиторії. І, звичайно ж, на цьому етапі відбувається те, що ми називаємо взаємодія. Давайте це також собі запишемо. Взаємодія. Найбільша помилка, якою допускаються люди, це акцентуація на розумі та логосі. Тобто ми думаємо, якщо ми складемо, наприклад, гарну структуру нашого публічного виступу, якщо ми продумаємо всі слова або завчимо їх на пам'ять, якщо ми будемо використовувати красномовство, то люди будуть нас слухати, і їм дуже сподобається наша промова, і вони відчують, що вона звернена до них, і вона має цінність. Насправді це хибне враження або хибна думка. Чому? Тому що без довіри та без відкритості не відбувається взаємодія. Спробуйте згадати із вашого особистого життя, якісь ситуації, коли ви, наприклад, намагалися порозумітися зі своїми однокурсниками, вчителями або навіть батьками. Коли ви відчуваєте неприязнь до іншої людини, або ви емоційно закриті, або у вас немає довіри до тієї людини, з якою ви спілкуєтесь, про яку взаємодію взагалі може йти мова. Звичайно ж, люди, які відчувають ворожнечу до вас, вони не будуть слухати ваші слова і не будуть дослухатися до ваших аргументів. Тому нам потрібно надзвичайно важливу роль і час приділити для того, щоб розробити наш етос і пафос. Тобто, ще раз давайте пройдемось по цим трьом пунктам. Перше. Усвідомити, наскільки наша мотивація є риторично правильною, наскільки ми налаштовані на те, щоб давати цінну інформацію людям, що нас слухають, щоб переконати їх в тому, що те, що ми говоримо, має цінність безпосередньо не для нас, а для них. Щоб наша власна мотивація, вона не була пріоритетною над мотивацією зробити щось цінне для аудиторії. Наступне – це пафос або емоції. Ми говорили про те, що тут дуже важливо мати суб'єктивну складову. Весь матеріал, з яким ми виступаємо, це не просто інформаційна якась верстка, яку ми передаємо іншим, а це в першу чергу матеріал, який ми прожили самі. Тобто, який відображається в нашій суб'єктивній реальності. І наступний, третій, завершальний крок – це логос або розум. Тут, на цьому рівні, ми використовуємо вже аргументи, логіку, лексику, і ми можемо бути впевнені, що відбудеться взаємодія між нами та між аудиторією, тому що ми підготували для цього надзвичайно гарний фундамент. Наступне, про що ми поговоримо, це, власне, структура публічного виступу. Тобто ми торкнемося з вами останнього – логосу, що є надзвичайно важливою складовою.
Ну що ж, а тепер саме час перейти до структури публічного виступу. Тому що розбираючись з нашими емоціями, розбираючись з нашими мотивами, ми не можемо обійти, власне, схему або структуру побудови публічного виступу, яка є досить класичною. Звичайно, ми можемо її змінювати, і вона не є аксіомою, як, скажімо, в геометрії або десь в алгебрі, але вона є надзвичайно важливим складовим вказівником, який допомагає нам, власне, коли ми не знаємо, як розробити наш матеріал, побудувати його по певним законам. І отже, структура публічного виступу в нас складається з трьох головних компонентів. А саме, вступ. Я буду писати трьома такими літерами, як абревіатура, а ви записуєте в своїх зошитах повністю. Основна частина. І завершення. Отже, три складові частини у нас є. Чому саме такі? Ну, я думаю, що для вас не секрет, що, власне, коли ви, наприклад, зіштовхуєтесь з якимось мистецтвом або з якимось твором, то там також є вступ, основна частина і завершення. Чи це стосується літератури, чи це стосується, наприклад, якогось музичного твору мистецтва, все одно там є вступ, основна частина і завершення. Те, що стосується риторики, ми зараз поговоримо з вами, як же, з чого, точніше, складається, як же, власне, побудувати наш виступ так, щоб він був зрозумілий, аргументований і цікавий іншим людям. Давайте спробуємо. Отже, ми зараз з вами розпишемо деякі варіанти вступу, які ми можемо використовувати з вами у будь-якому публічному виступі. І орієнтуючись в цьому, ви вже можете підставити під свій матеріал ось ці пункти, на які ми зараз звернемо з вами увагу. Перше – це факт. Я також буду писати однією літеркою, а ви можете повністю. Факт. Коли ми використовуємо в своєму виступі щось надзвичайно важливо, якесь авторитетне джерело. Наприклад, спираємося на соціологічне дослідження або спираємося на якесь наукове відкриття. Таким чином ми підкріплюємо наш виступ і нашу інформацію чимось авторитетним. Наступний крок – це вихідна подія. Я також пишу двома літерами, а ви повністю. Вихідна подія. Що під собою несе вихідна подія? Щось сталося в світі, в якому ми живемо. Щось сталося і прогриміло на весь світ. Всі почули цю інформацію, наприклад, коли мова йде про якусь хворобу, про якусь катастрофу, про якесь явище. І ми точно знаємо, що аудиторія також була до цього причетна, принаймні інформаційно. Тоді ми використовуємо вихідну подію як можливий крок для побудови стосунків з аудиторією. І ми говоримо, сталося те-то, і якимось чином, звичайно, пов'язуємо цю подію з тією інформацією, яку ми будемо викладати нашій аудиторії. Наступний крок – самопрезентація. Самопрезентація – це от така маленька частинка, яка дозволяє іншим людям або аудиторії, яка слухає вас, зрозуміти, власне, хто ви є і чим ви живете. Ось тут дуже часто можна спробувати зобразити або розповісти людям про те, хто ми є, чому ми займаємося тією чи іншою діяльністю і чому, власне, ми говоримо на ту чи іншу тему. Ось це називається самопрезентація. І, власне, я використав її на початку, коли сказав, хто я є, яку тему я викладаю і про що сьогодні йтиметься. Наступний пункт або наступний крок – це інтерактив. Так ми і запишемо однією літерою. Інтерактив – це спілкування з аудиторією, яке складається, власне, з риторичних запитань. А правда, що ось так, або чи вірите ви в те, що відбувається ось так? Чи, наприклад, хто з вас використовує те, а хто з вас використовує інше? Підніміть, будь ласка, руки. Будь-яке запитання, що ви адресуєте до аудиторії і на яке є відповідь «так» або «ні», «згодна» або «згоден» або «не згодна», є інтерактивом. Чому це також важливо? Тому що інтерактив допомагає включити в процес спілкування аудиторію, тобто викликати в неї якийсь зворотній відгук і, власне, залучити її до вашої теми. Це також цей пункт, який використовується під час публічних виступів. І ми також повинні про нього пам'ятати. Наступний крок, який ми можемо також використовувати в нашій риториці, це власний досвід. Давайте так і запишемо. ВД. У нас було ВП – це вихідна подія, а ВД – це власний досвід. Щось сталося безпосередньо з нами.
Щось сталося в нашому житті не так давно. Місяць тому, тиждень тому, два тижні тому. Ми кудись йшли, ми десь вчилися, щось зустріли, щось відбулося, щось нас вразило, і, власне, ми хочемо цим досвідом поділитися. Однак, пам'ятайте про те, що будь-яка інформація, яку ми використовуємо на початку, вона повинна бути пов'язана з тією темою, на яку ми будемо говорити. Отже, власний досвід також може бути частиною вступу, про який ми говоримо. Наступний крок або підпункт у нашому вступі. Проголошення теми, я пишу ось такими літерами, або плану нашого виступу. Тобто, розпочавши, ми можемо проголосити тему, на яку буде йти мова. Якщо ми проголошуємо тему, ми тим самим зосереджуємо увагу наших слухачів вже безпосередньо на тематиці нашої інформації або донесення нашої думки. Тоді вони будуть уважні саме до тих моментів, які безпосередньо стосуються теми. Тож нам потрібно попіклуватися про те, щоб все, що ми говоримо, було пов'язано з тією темою, про яку ми заявили на самому початку. Також ми можемо користуватися планом, тобто говорити про те, про що йтиметься. І тим самим чином структурувати наш виступ. Тобто намагатися сповістити наших слухачів про те, що буде відбуватися далі. Це також допомагає їм організуватися в сприйнятті інформації. І останній крок або останній варіант вступу – це ілюстрації. Я також запишу окремою літеркою. Що ж таке ілюстрація? Ілюстрація – це історія, що містить в собі сюжет. Тобто ви берете будь-яку історію, що реально трапилася, що ви побачили десь в фільмі або в серіалі, що, можливо, ви прочитали в якійсь художній літературі або почули в житті іншої людини. І головна умова, щоб в цій ілюстрації в нас були дієві особи, був якийсь сюжет, якийсь розвиток і якісь події. Пам'ятайте, що ілюстрації допомагають людям краще зосередитися на матеріалі, що ви викладаєте, і якось відпочити від якихось теоретичних знань. Це також допомагає трохи розбавити і більш детально зрозуміти, про що, власне, йдеться. Тому використовуйте ілюстрацію не тільки на початку, але також в середині вашого виступу. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Отже, що нам потрібно знати про вступ безпосередньо? І яка мета цього вступу? А мета ось яка – встановити контакт з аудиторією. Пам'ятайте, що у вступі не можна одразу переходити до якихось конкретних речей, до вирішення якихось проблем. Нам необхідно встановити контакт з аудиторією і якось сповістити їх про ту тему, яка сьогодні викладатиметься. Тобто, таким чином ми готуємо людей до більш серйозної інформації і встановлюємо з ними контакт та довіру, щоб вони, власне, далі нас слухали. Ось ця мета вступу, який у нас є в публічному виступі. Не міняйте цієї мети і не змінюйте пріоритети у вступі. Не намагайтеся переходити до основної частини. Коли ми вже встановили контакт і ми трохи окреслили, що в нас відбуватиметься далі, ми можемо перейти до основної частини. І вона насправді складається з двох складових. Не так, як у вступі. Перша складова – це проблема, і друга складова – це ідея. Спробуємо це пояснити. Будь-який публічний виступ має бути прецедентним. Тобто він має складатися з того, що щось актуальне, проблематичне потребує нагайного, необхідного вирішення. Якщо в світі є якась проблема, можливо, в колі, з яким ви спілкуєтесь, є проблема, яка потребує вирішення, її треба обов'язково проголосити в основній частині, щоб тим самим актуалізувати наш публічний виступ і те, про що йтиметься. Тобто піднімаємо проблему. Наприклад, ми говоримо там про запобіжні заходи для здоров'я. Яку проблему ми піднімаємо? А проблема може бути кількість зріст захворюваних або кількість там захворівших на квадратний метр. Це є наша проблема. Для того, щоб проголосити надалі нашу ідею, нам це потрібно зактуалізувати. І ідея – це ніщо інше, як вирішення цієї проблеми. Все дуже просто. Тобто ми піднімаємо проблему, потім беремо ідею і даємо можливість її вирішити. Ідея у нас – це також якийсь цінний матеріал або рішення цієї проблеми, на якому ми робимо акцент. І ось коли ми проголошуємо ідею, у нас є кілька варіантів, як, власне, її захищати або як її аргументувати. Якщо мова, звичайно, йде про аргументовану мову. Отже, що у нас або яка у нас формула є в досягненні мети в аргументованій мові? Перше – це теза, аргумент і наша вже з вами відома не так давно – ілюстрація.
Якщо ми хочемо довести якусь думку, спочатку ми проголошуємо тему. Наприклад, ми говоримо «Українська мова – мова солов'я», або «Мова солов'їна», або «Мова співоча». Це є коротенька теза. Надалі ми аргументуємо її і говоримо, що в українській мові так складаються літери, така лексика, таке звучання, що вона дуже гарно лягає, наприклад, на слух, що вона іншим людям, які, наприклад, її десь слухають, не знаючи нашої мови, вона як якийсь спів такий суцільний і так далі. Тобто ми намагаємося аргументувати, чому саме ми проголосили тезу, що українська мова є солов'їною. А далі ми приводимо ілюстрацію до цього аргументу. Що ми говоримо? Ми говоримо, що колись в якомусь році на конкурсі, там, наприклад, співочих мов або мелодійних мов українська мова зайняла 2-е місце. І зображуємо, наприклад, це в якомусь там ілюстративному такому прикладі, який насправді відбувся. Ось це є у нас формула, як, власне, досягати мети в аргументації будь-якого матеріалу. Теза, аргумент, ілюстрація. Або інший варіант розвитку подій в досягненні нашої ідеї і в аргументації її. Ми беремо антитезу, беремо контраргумент і також можемо брати ілюстрацію. Що це за варіант? Тобто ми беремо, наприклад, антитезу. Ну, дехто вважає, що українська мова негарна, або надто складна, або щось іще. І ми контраргументуємо цей аргумент або цю тезу, намагаємося приводити приклади, які розвінчують насправді цей міф або розбивають цю тезу, і також приводимо коротеньку якусь ілюстрацію. Як бачите, ілюстрація завжди у нас завершує, і саме в такому порядку має відбуватися аргументація і доведення якоїсь тези, якогось аргументу, тому що це допомагає зобразити у слухачів певний образ того, чому саме от про що ми говорили, і чому саме от в такому варіанті це має бути. Отже, проголосивши ідею, ми впоралися з основною частиною. Коли ми вже довели аргументовано до якоїсь мети нашу ціль, ми можемо переходити до завершення. Насправді все не так складно, як нам здавалося. В основній частині нам потрібно підняти проблему і вирішити її за допомогою тієї ідеї, яка у нас є. Наступний крок – це у нас завершення. Завершення в нас може також складатися з різних варіантів. Хочу наголосити, що як у вступі, так і у завершенні у нас є різні варіанти поєднання. Не обов'язково використовувати всі ці кроки. Не обов'язково використовувати їх по 2 або по 3. Може навіть 1. Все залежить від того, як ви будете це робити. Перший варіант – це візуалізація. Що це за варіант завершення? Ми беремо будь-яку ідею і спробуємо зобразити її в кінцевому результаті, як вона змінить реальність, в якій ми живемо. Наприклад, ми говоримо про те, що якщо, наприклад, прийняти такі-то реформи, то ми отримаємо такі-то звершення. І потім ілюструємо це. Уявіть, як було б добре, якби ми всі їздили, наприклад, по рівних дорогах, або у нас все було прекрасно і так далі. Тобто ми намагаємося візуалізувати ідею і рішення, яке ми проголосили вище. Наступне ми можемо зробити просто висновок. Це також В. Робимо висновок. Отже, зважаючи на те, що українська мова така-така-така, будемо її якось там використовувати, або будемо її нею пишатися, будемо її підтримувати і будемо нею говорити. Це також висновок. Висновок може також складатися з заклику до дії, заклик до дії, ЗДД, у нас так воно виглядає, коли ми вже агітуємо наших слухачів і, власне, спонукаємо їх до того, щоб щось зробити. Це також варіант завершення. Повтор основних тез також може бути завершенням, тобто ми ще раз згадуємо, про що йшлося в основній частині, згадуємо, яка в нас ідея, як ми, власне, її заргументували, і повторюємо, що перше, друге, третє, ось це головне, будь ласка, використовуйте і плекайте. Наступний крок, який ми можемо використовувати, пов'язаний, власне, з тим, що ми використовували у вступі. Це також може бути факт, або якась теза, що зсилається на авторитет, тобто на якусь особистість або на якесь дослідження. Це також може бути власний досвід або вихідна подія. І це також може бути ілюстрація. Власне, це ті варіанти, якими ми можемо завершувати будь-яку промову. Пам'ятайте, що вступ і завершення
найбільше запам'ятовуються. Але якщо вступ у вас був слабенький і у вас була дуже сильна основна частина, вам це можуть пробачити. Якщо ж у вас буде погане завершення, вам це не пробачать ніколи, тому що ви повністю зведете на нівець всю ту аргументацію, яку використовували в основній частині. Тому приділіть особливу увагу завершенню і приділіть особливу увагу у вступі. Тому що вступ складає у нас контакт, а завершення, власне, після всі враження, після того, як ви проголосили вже вашу промову. Отже, що нам потрібно пам'ятати в оцій схемі? В те, що певна послідовність, коли ми викладаємо матеріал в певній структурі, вона також має свої плюси. І вона заохочує слухачів бути дуже уважними, тому що матеріал їм дається легко. Що ж вам хочеться сказати тепер в цьому ключі? Якщо ви не знаєте, як побудувати свою промову, якщо ви сумніваєтесь в тому, чи розпочати з одного елементу, чи з іншого, знайдіть вашу ідею, знайдіть проблему, а потім почніть збирати інформацію і почніть якось вкладати це в структуру. Розпочніть зі вступу, спробуйте використати кілька варіантів, потім перейдіть плавно до основної частини і спробуйте прописати завершення. Це і буде ваша структура публічного виступу, з яким, власне, вам вже доведеться виступати. Ну і наостанок нам потрібно пам'ятати про те, що нам необхідно скласти із всього виступу близько 7 тез. Чому 7? Тому що наша увага психологічно не може втримати більше об'єктів, аніж 5 плюс-мінус 2. Тому, коли ми використовуємо 7 тез, це допомагає нам іти згідно того матеріалу і згідно тієї інформації, яку ми, власне, підготували і прописали. Пам'ятайте, що тези не повинні бути великими, тобто це не якісь там величезні речення. Тези складаються з 3-5 слів, які допомагають вам просто слідувати плану. Коли ви підготували тези, спробуйте це прорепетирувати або доповісти це в такому вигляді, чи то перед вашими друзями, чи то перед батьками, чи рідними, чи просто навіть перед камерою. Записавши, ви побачите якісь огріхи і зможете це змінити. І потім ви, власне, готові для того, щоб виступити перед широким загалом і перед аудиторією. Пам'ятайте про те, що публічний виступ – це завжди виклик для будь-якої людини. Однак ідея або цінність ідеї, яку ви доносите, має перевершувати страх перед публічним виступом. Про це ми поговоримо в наступному уроці. А зараз на все добре. Дякую за увагу.